Триває інформаційний ефір на каналі АТР, і ми розпочинаємо вечірній інформаційний ефір. Я, Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучилися до перегляду нашої програми. І далі про важливі питання, важливі теми будемо говорити з гостем нашої студії. Зараз на цю годину станом це Надія Савченко, народний депутат України, позафракційна. Пані Надія, я вас вітаю ще раз. Добрий вечір. Знаєте, питань насправді є багато, як то кажуть, на злобу дня, і багато є таких подієвих речей. Але я для себе дозволю собі розпочати з такого запитання, можливо, яке вам багато вже разів ставили, але для мене воно дуже цікаве. Якщо говорити про Надію Савченко, та, яка була у тюрмі в Росії, то коли згадували прізвище Савченко, зазвичай звучало «героїня». І так справді було. А зараз дуже часто при згадуванні прізвища Савченко звучить агент Кремля. Не кажу, що від усіх, не кажу, що часто, але звучить. Як вам з цим бути в політиці і не тільки в політиці? Ви знаєте, Надія Савченко до тюрми, Надія Савченко в тюрмі і Надія Савченко після тюрми для мене як звучало однаково, так і звучить, тому що я залишилася собою. Те, наскільки люди вміють помилятися і сприймати інформацію так, як їм її подають, легковірно вірити, не розбираючись, це проблема кожної людини. І чим більше українці будуть легковірити, тим довше ми будемо залишатися в тій ситуації, яка, в принципі, не задовольняє кожного українця, але з якою ми не знаємо, як боротися остаточно. Тому я не сприймаю агент Кремля, я не сприймала героїня в достатній мірі, так як то, напевно, звучало пафосно в ефірах. Я була собою. Мені довелося вижити там, я вижила. Мені доводиться вижити тут, це політика. Я виживаю, і я виживу. І ну, я зрозуміла, десь так я підозрювала, що саме така буде відповідь від вас. І, власне, не тільки люди аналізують те, що вони чують або читають, вони бачать ваші вчинки, вони чують, що ви говорите. І, зокрема, якщо говорити про останнє, що відбулося, це йдеться про блокаду телеканалу News One, і, власне, ви ввечері приїхали підтримати канал. Зараз не про це. Там ви зробили, знаєте, таку заяву, або це була не заява, ви назвали події, які відбувалися в Україні в 13-14 роках державним переворотом, або я зацитую, незавершеною революцією. Тобто це означає, що це був державний переворот, а відповідно означає, що чинна влада є незаконна, і так само ви, як один з представників цієї влади, Є незаконна. теж поза законом. Розумієте, людям дуже часто хочеться бачити речі категорично, тобто або біле, або чорне. Насправді так рідко є, особливо так рідко є в політиці і так навіть рідко є в історії. Завжди медаль має дві сторони, завжди правда десь посередині. Війна ніколи не буває якоюсь однотипною, вона завжди сіра і брудна. І якщо говорити про те, що відбулося, якщо людям легше, кричати якісь одні лозунги і в них вірити, нехай буде так легше. Але чим більше люди знають правди, а людям дуже хочеться знати, хто стріляв на Майдані в людей, чому і в один, і в другий бік летіли однакові кулі, були, скажімо, постріли в спину. Люди хочуть знати відповіді на ці запитання, хто буде покараний, хто тоді на чиєму боці грав. І політики через інформаційний простір завжди будуть намагатися задурити людям голову виключно лозунгами, якимись тільки однотипними, для того, щоб приховати свої злочини. Коли я говорила про те, що в нас елементи державного перевороту, це означає, що якщо ми дивимося пряме трактування державного перевороту, то це зміна верхівки влади або, скажімо, військовими зачасту, або, скажімо, іншою частиною політики або влади, яка не підтримана більшістю населення. Тобто у нас це неправильно, у нас підтримано населення. От говориться про що? Елементи державного перевороту. Ми ж звикли говорити, що у нас все гібридне, правильно? Гібридна війна з Росією, яку ми чомусь не можемо назвати як влада. І державний переворот гібридний. І державний переворот гібридний, і революція гібридна, тому що революція – це зміна системи, а системи зміни не відбулося. І тому, якщо говорити, що в закона, а що не в закона, я якраз і сказала людям і українцям, що народ легітимізує те право, або той вибір, який він вибере. І якщо українці вибрали, що влада Януковича є злочинною, вони довели це, скажімо, на жаль, довели кров'ю, так і трапилося. Якщо зараз українці бачать, що теперішня влада, яка вважає себе, не знаю, дуже хорошою,
не робить достатньо для людей, для того, щоб їхні жертви на Майдані не стали марними, то, напевно, дуже скоро народ поставить і цю владу вне закона. І я чудово усвідомлюю, що і я зараз, скажімо, в цьому човні, який як Титаник іде до дна. Тому що все, що робиться в парламенті, що ви бачите, відбувається в країні, да, коли починається війна спецслужб, коли починається затягування українців без належних на то пояснень в кабалу, коли починають говорити про продаж землі, коли починають говорити, що всі реформи, які українцям заважають дихати і жити, це виключно вимога МВФ і наш європейський вибір, і все таке решта. А коли говорять про боротьбу з корупцією, яка, в принципі, теж є вимогою МВФ і наших західних партнерів, то вона чомусь ніяк не зрушиться з місця, тому що всі корупціонери в основному сидять зверху. Тому от за такими перегинами в поняттях люди почнуть швидко розбиратися, хто говорить правду. І не будуть читати виключно і дивитися на те, що от Савченко сказав, що у нас державний переворот. Ні, це не одне гасло. Я сказала, що у нас такий же гібридний переворот, як і гібридна революція. Ну, це вже уточнення. Дякую вам за це уточнення. Про Майдан ви згадали. Ми зараз підемо до інших тем. Але оскільки ви про це вже згадали, знову ж таки, в той час, коли ви були у в'язниці, про це мало говорили, мало хто це знав і бачив. Але вже зараз, коли багато кому, не скажу більшості, але багато кому не подобається ваша риторика, власне, згадують це відео з Майдану. Це, власне, зараз це той період, коли ви, власне, були в тюрмі. Zгадують відео з Майдану, де серед лав беркутів вас бачили, про те, як ви там спілкуєтеся, і вас там помітили. Зараз вам закидають це, повертаючись до розмов про Майдан. Христино, мені дуже цікаво знати, а чому ж цього відео не бачили раніше 2 роки? Чи воно десь було зникло, а потім з'явилося? Ні, воно завжди було. Чому було тоді вигідно говорити так? Тому що я тоді була мертвою для української влади. Я була символом для українського народу. І з мене робили героя для того, щоб герої померли, і на цьому можна було вічно підіймати прапори і вічно спекулювати на цій темі. Погано, коли герої повертаються живими. Вони стають відразу всім незручними. І ви знаєте, за всі свої вчинки я дала абсолютний світ українцям, ще коли сиділа у в'язниці. І книжка моя вийшла, яку я написала, в якій я розповіла, що було на Майдані, що відбувалося, чому я говорила із Беркутом, чому я говорила із нашими хлопцями, що ми планували робити, як ми не хотіли допустити кровопролиття. Ми, це мається на увазі люди, які в першу чергу були військовими, офіцерами на Майдані, які були з різних структур, з різних підрозділів. Це були люди з міліції, які не хотіли кровопролиття, да? Із ВВшників. Тобто ми говорили про те, що може трапитися, що політика може спекулювати настільки довго людськими, скажімо, настроями, поки не дійде до кровопролиття. І дуже важливо було тоді мені, як військовослужбовцю, в першу чергу, це захищати свій український народ, свою територію, свою землю. І це аж ніяк не входило в мої плани, щоб почалася бійня, коли, скажімо, всередині мого українського народу одні спецслужби або там люди, так само одні громадяни, які мають свої якісь обов'язки по службовій лінії, і люди, які не мають ніяких обов'язків саме по якійсь там спецпідроздільній структурі, починають убивати одне одного, а при цьому політики виживають. Виживають, тікають, вивозять свої статки. Тому я написала про це в книжці. І книжка вийшла в 2015 році. Називається вона «Сильне ім'я Надія». Її так само ніхто не бачив. Як, до речі, продається? Та я не знаю, вона вже продалася в той час. Більше її не перевипускали. Вона переклала на польською мовою, вона продалася в Польщі. І її більше не випускають, тобто вона була одним накладом. Але саме головне, що потім знову ж таки дістали цю книжку, почали спекулювати на вирваних уривках звідти. Чому не говорили про це в 2015 році? Я не приховувала, що я говорила так само із Беркутом, так само із ВВшниками, тому що, скажімо, командир ВВ, який стояв напроти, це був мій однокашник, ми коли з ним разом вчилися в льотному училищі, і потім він пішов. Я зрозуміла, я почула. Може, так насправді не є, але бачите, мені так видається, я вас слухаю, і наче така паралель проводиться. Вже вдруге так відбувається, що за переговори якісь, ставлення до вас змінюється, і багато хто вам дорікає переговорами тими, які на чиюсь думку, скажімо, не варто вести. Ще одне. Тут я попрошу вас просто або роз'яснити, або, можливо, це фейк, але насправді не фейк. Нещодавно ви читали лекцію у Познанському університеті в Польщі, якщо я не помиляюся. І в соцмережах, знову ж таки, реакція на цю лекцію була теж така неоднозначна. Я зараз попрошу, якщо ми маємо можливість продемонструвати цитату, вивести її на екран, а я, власне, зачитаю. Олексій Голубицький
Зараз ми поки що не маємо цієї цитати. Ну, власне, йдеться про те, що оскільки ми вже почали про це говорити, напевно, зараз перейдемо до інших елементів вашої діяльності. А цитатку ми покажемо, бо так буде краще, якщо глядач візуально її побачить. Хочу, крім того, також сказати, що для нас важлива і ваша думка, для нас важливо, аби ви нас дивилися і аби ви, можливо, поставили ті запитання, які, зокрема, я, скажімо, для Надії Савченко не озвучу. І для цього є номер телефону. Ви зараз його можете бачити у себе на екранах. Я озвучу, це 073 419 41 58. Телефонуйте, якщо у вас є важливі запитання до Надії Савченко, і ми радо їх послухаємо. Кажуть мені, що вже у нас є цитата. Власне, я нагадаю про те, що ви мали лекцію у Познанському університеті у Польщі. І одна з реакцій на те, що там прозвучало, можливо, не зовсім приємно вам це буде чути, тому вибачайте, але, власне, с песни слив, як то кажуть. Савченко продолжает позорить украинцев и Украину. Теперь уже до Польши добралась. Кураторы организовали ей выступление в Познанском университете. Пізніше багато є тексту. Ну, а дальше уже более привычный мрак понесла. И тут цитата. «Президент в Украине – это зло. Войну начала власть. Люди готовы говорить друг с другом». І пояснюється, що українці з палачами, терористами в смислі. Ну, це одна така невеличка частинка того, власне, що було написано. З приводу розмов з терористами. Цитата якогось Голубицького – це хто? Політолог. Ага. Політолог, ну, тобто, який має насправді досить велику кількість підписників у Фейсбуці. Чи справді політолог – це для мене поняття і людина, дуже абстрактне. людина, яка була на цій лекції, як Були то ці кажуть, лекції? як виявляється, він про це пише. Чи справді ви про це говорили? Що насправді, ну, переговори з терористами – це риторика, це не вперше ви вже про це говорили. І свого часу казали, що із чортом лисим будете говорити і домовлятися. Про це теж ми ще поговоримо. А з приводу того, що власть почала війну, можливо, тут некоректно щось було? Ну, по-перше, цитата російською мовою, по-друге, цитата, ви цитуєте іншу людину і просите, щоб я прокоментувала. Я не знаю цю людину, я не знаю, ви кажете, що він був на лекції, я не знаю, хто він, як він слухав, чим він слухав. Якщо ви хотіли зацитувати пряму мову, ви могли зацитувати мою лекцію і послухати, як вона звучала, послухати, як вона звучала в польському перекладі, як вона звучала українською мовою, а не цитувати тих, хто перецитовує мене і дуже в викривленому світлі. Стосовно того, що була лекція в Польщі. Вона була на запрошення Польського університету, саме професора одного із, який читає в цьому університеті. Я приїхала до того поспілкуватися так само з студентами-українцями. Там дуже багато українців навчаються по спільних програмах з поляками. І коли задали запитання, а це задав теж інший професор з цього Польського університету, він задав питання щодо того, що відбувається в Україні, що відбувається на Донбасі, як закінчити війну. То я пояснила, що не можуть закінчити, ну, по-перше, всі війни починаються і закінчуються в кабінетах. Солдати їх тільки виконують. Тому політика війни починає, політика їх і закінчує. І не можуть закінчити війну ті політики, які її почали. А це Путін і Порошенко. І поки один із них буде при владі, або поки вони обоє будуть при владі, війна не закінчиться ніколи. Тому тобто ви зараз говорите про те, що не Путін почав війну, а Порошенко, скажімо, не може її закінчити, а про те, що вони разом, це в сенсі, вони разом сіли, домовилися про те, щоб розпочати війну? Ви знову ж таки намагаєтеся видати все дуже прямо і просто. Я для себе не намагаюся, я просто намагаюся зрозуміти. Я думаю, що... Може, просто ви чогось знаєте те, чого, скажімо, не знає більшість українців? Я думаю, що пройде ще трохи часу, і українці будуть жадати знати правду, і вони її будуть знати. І, скажімо, вони, напевно, лінчують тих, хто цю правду зараз приховує. А це саме діюча влада, діючі служби, які намагаються приховати те, що відбулося. Давайте подивимося, що Порошенко – це той президент, який прийшов на крові Майдану до влади. Саме тільки через те, що трапилися людські жертви, це привело його до влади. Це, по-вашому, не початок? Не тільки його, всю чинну владу, яка зараз є, Небесна Сотня. Тобто, ви вважаєте, що це не початок війни? Я вважаю, що це якраз таки початок. Початок всього, що почалося потім. Потім війну почав Путін, починаючи з Криму, потім перейшов на Донбас.
І одним і другим людям були вигідні жертви. Одним і другим політикам треба були жертви для того, щоб прийти до влади. Путіну, щоб прийти до влади в Криму, забрати наші території, окупувати на Донбасі. Порошенку для того, щоб прийти до влади в Україні. Що тут дивного? Чи ви думаєте, що більшість українців цього не розуміють і будуть читати всяких політтехнологів, які будуть вигороджувати і захищати владу, обливаючи брудом інших? Я не приходила до влади шляхом крові. Я не ставала президентом шляхом крові. Я не вилазила на бронєвичок, не розповідала легенди. Я не спонсорувала провокації, які були. Да? Я не була політиком. Я йшла і захищала. На Майдані захищала людей від людей і намагалася розбороняти цю ситуацію, поки це було можливо. Потім намагалася захистити тих, хто слабший, тобто захищати Майдан, і дійсно теж само кидала коктейлі Молотова, кидала бруківку по спецпризначенцям. Я намагалася рятувати життя, як більшість медиків це робили, просто витягуючи людей і доносячи їх до медичних пунктів, коли почалася стрілянина. Я пішла захищати Донбас, тому що я не отримала наказу захистити Крим як офіцер. Я повинна була захищати свою територію, землю. Тому в мене є багато претензій до Турчинова, до всієї Ради РНБО, яка збиралася ще тоді при тій діючій владі, пост-Януковичі, да, залишки оцього парламента, які приймали чомусь рішення при тій кількості військ, які у нас були, при тих позиціях, які в нас були в Криму, при тих спецслужбах, які були введені туди і які могли б відстояти Крим. При тому, що не закрили аеродроми, тому що зелені чоловічки, вони ж не впали нам з Марса, правильно? Вони ж якось туди прилетіли, їх же там до того часу не було. Коли вони завозилися ілами, коли вигружалася техніка російська, треба було перекривати аеродроми. Для цього було достатньо навіть не взривати полоси або не робити якісь теракти. Достатньо було просто вигнати авіаційну техніку, ну, мається на увазі АПА, там, не знаю, снігоочисні машини, будь-які, КАМАЗи, просто перекрити полосу, щоб літаки не сіли. Де були ці накази? Де були накази нам, як авіації? Скажімо, як народний депутат, те, що ви зараз говорите і озвучуєте, дещо я вже чула, скажімо, це є задокументовано на папері. Можливо, ви до силових структур або з цього приводу свідчили, або в якомусь такому більш іншому форматі про це говорили. Не просто, скажімо, як ми в ефірі з вами сидимо і розмовляємо, а десь є задокументовано і пізніше воно матиме продовження якесь. Христина, як бачите, я рідко говорю на ефірах, якщо мене не питають. Да? Тільки коли мені починають задавати такі питання, які вас дуже цікавлять, як журналістів, як ЗМІ, я починаю говорити. Насправді, Іловайський Дебальцевський котел теж, в принципі, з керівництва нашого головнокомандувача, президента Порошенка, і решта отаких скажімо, невдалих командних прийнятих рішень, які призвели до трагедії і катастроф, будуть розглянуті. Уже розглядаються, будуть розглянуті. І, звичайно ж, ми даємо свідчення, звичайно ж, це документується. Але якби наші органи, врешті-решт, змогли нормально працювати, а не блокували одне одного, так як зараз це відбувається, і не показували війну спецслужб для того, щоб просто крахом завалити всю систему, яка могла б хоч якісь слідства в країні вести, то, напевно, ми б вже повинні були на 4-му році мати, відповідно, і покараних, хто був відповідальним за ці злочини. Ви говорили щойно, власне, про завершення війни, кому, можливо, вигідно, кому не вигідно. А цей багатостраждальний або славнозвісний, як хто його назве, як ми його називаємо, закону про реінтеграцію, там набагато довша і складніша назва. В першому читанні він вже проголосований. Можливо, 19-20 грудня, як заявив спікер, він буде проголосований в другому читанні, але там ще є 700 правок. Чи ви розумієте, про що йдеться, що це за правки, і кількість така величезна, і проголосований цей законопроект у другому читанні, він наблизить це завершення війни? Він на щось вплине, щось змінить? Ні, не наблизить. Це так пряма відповідь. Стосовно самого закону, так, звичайно ж, я розумію, про що ви говорите. Я є в робочій групі по напрацюванню цього законопроекту. Дійсно, є дуже багато правок, які будуть пройдені в Верховній Раді, тому людям зараз важко орієнтуватися в тому, яка буде остаточна версія цього законопроекту. Насправді, все, що можна було від нього отримати, так, це визнання, врешті-решт, Росії агресором. Не можна сказати, що визнання справедливо війни війною. Дійсно, багато термінів все ж таки мають пом'якшені структури, але мають посилання на конвенції ООН, які будуть накладати на країну-агресора відповідальність, яку він повинен нести за дії свої на окупованій території. Тут я дозволю собі вас перебити. В нас є телефонний дзвінок, нам хтось телефонує. Запам'ятайте, власне, чому ви зупинилися. Алло, доброго вечора. Це канал АТР. Надія Савченко у студії. Представтеся, хто ви, звідки, і поставте своє запитання. Добрый вечер. Добрий. Меня зовут Владимир. Меня зовут Владимир, это город Кременчуг, Полтавская область. Если можно, один вопрос к Надежде. Надежда, скажите, пожалуйста, в стране, в принципе, уже достаточно большое время идет бардак полный.
тяжеловато как бы всем людям на всех щабелях. Люди устали уже от патриотизма в лапках и все остальное. Очень такой вопрос просто немножко отвлеченный. А чем думаете заниматься, если вот следующие выборы покажут то, что как бы, я думаю, в основной массе они покажут, что ну, те все патриоты, которые сегодня очень много говорят, никогда, извините за грубое слово, не делают для людей. Чем будете заниматься вот после этих выборов, если вас не изберут в парламент? Спасибо большое. Якщо не виберуть, я Да, правильно. зрозуміла Дякую питання. вам за дзвінок. Дякую вам за дзвінок, Володимир. Питання дійсно дуже зрозуміле і просте. Ви знаєте, чим я займалася там скільки, 33 своїх роки чи 34, до того часу, як мене вибрали в парламент. Я виживала. Я виживала, як і всі українці. Я боролася з тою системою, в якій я хотіла мати роботу, яку я люблю. Наприклад, Збройні сили, армія, я хотіла виконувати свою роботу. Система була не адаптована для жінки, а вона адаптована для чоловіка. Тобто мені постійно доводилося боротися за те, щоб я гідно виконувати могла просто роботу, яка мені подобається, яку я можу виконувати. Я так само виживала, борючись, не знаю, там, із медициною нашою, з якимись нашими судами, ще з чим-небудь. І от саме велика проблема, що в принципі та й залишається. Ну не потраплю до парламенту, це не означає, що життя закінчиться після того, як я не потраплю в парламент, або після того, як будь-який депутат, який там був до того, не потрапить в парламент. Далі треба боротися, треба дивитися, а скільки ми ще готові витримати, скільки ми готові зробити рішучих кроків для того, щоб не залишити отой спадок, який в нас зараз є, щоб уже наші діти могли сказати: ми не будемо боротися, ми будемо просто жити, ми будемо розвиватися, ми будемо саморозвиватися. Не знаю, ми будемо співпрацювати зі світом, вчитися чогось нового, показувати своє. Ми будемо розвивати якісь науково-технічні революції. Тобто, от для того важко вам сказати, що я буду робити. Буду жити, як і жила. Маємо ще один дзвінок. Пані Надію, доброго вечора. Це канал АТР, Надія Савченко у студії. Хто ви, звідки? Представтеся і, будь ласка, ваше запитання. Добрый вечер. Это Мариуполь город. Добрий вечір. Я хотела у Надежды Савченко задать ей такой вопрос. Видела ли она фильм «Собачье сердце»? Не напоминает ли она себя, не видит ли она себя там? Вот это, потому что ужасно смотреть на нее. Вот этот вопрос. Видела ли и нравится ли ей этот фильм? Я бачила фільм «Собаче серце». А кого я вам там нагадую? Скажіть, будь ласка. Питання, напевно, було риторичне, або це була загадка. Ви зрозуміли, Я про зрозуміла. що Я бачила йдеться? фільм «Собаче серце», я не зрозуміла, що хотіла запитати саме глядачка, ким я себе вважаю в фільмі «Собаче серце», чи то професором Преображенським, чи ще ким-небудь. Ну, нехай вона дасть собі відповідь на це запитання. Ну, бачите, обірвався дзвінок, надто швидко завершилася ця телефонна розмова. Я нагадаю, телефон нашої студії 073 419 41 58. Якщо у вас є запитання до Надії Савченко, телефонуйте і ви матимете можливість їх озвучити. Я хочу перейти до ще однієї такої складної теми. Це переговори з терористами. Ми закінчили законі про реінтеграцію. Я коротко закінчу, та ви просили не забути тему. Тобто ми побачимо дійсно рішення Верховної Ради і через що потрібно приймати цей законопроект, тому що він дає можливість більше захищатися Україні в законодавчому міжнародному праві, в полі. І, в принципі, там є багато складнощів. Я думаю, що вони будуть ще розглядатися в Верховній Раді. Врешті-решт, щоб цей закон привів до зміни ситуації завтра, цього не буде. Чи приведе він до ескалації? Я не думаю, що фізичної, але, скоріше за все, політичної. А зміниться, що зміниться? Ми просто будемо більш захищеними, бо юридично деякі речі будуть Саме так. Ми просто будемо більш захищені в юридичному полі, і там будуть визначені ті відповідальності, яка покладається на Росію, за що повинна нести Росія за її вчинки на окупованій території. І знаєте, в цій ситуації, напевно, якимось обділеним залишився Крим. Не знаю, як буде в другому читанні. Можливо, серед тих 700 правок є, власне, правка, аби включити питання Криму до цього законопроекту. Ми говорили про це, якраз над цим працювали. І там є правка, і вона буде включена. Але ми ще хотіли, щоб так само Крим внесли в саму назву законопроекту. Але так як по Криму є окремий законопроект, уже попередньо прийнятий, то вирішили зробити на нього посилання. Ми якраз боролися в комітеті за те, щоб це було пов'язано як одні нероздільні окуповані території. Тому що не можна сказати, що у нас території окуповані якось по-різному. Що ті території у нас окуповані. Що Крим, що Донецька, що Луганська область. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Дякуємо, що ви нам подзвонили. Представтеся, хто ви, звідки, і поставте своє запитання Надії Савченко. Від телевізора, будь ласка, відійдіть і голосніше. Ми вас зовсім не чуємо в студії. Ні, ми нічого не чуємо. Я попрошу вас далі від телевізора відійти, якщо є можливість голосніше говорити.
Ну, насправді не змогли, бо я принаймні нічого не чула. Ви, напевно, теж нічого би не почули. Повернення територій – це поки що перспектива зовсім, напевно, такого далекого майбутнього, але є перспектива більш такого близького майбутнього. Це повернення наших людей додому. Був тривалий час заморожений цей процес, якщо говорити по-простому, обміну полоненими. І зараз є надія, принаймні про це домовилися в Мінську, про те, що до Нового року 74 наших бранців, вони повернуться. Натомість 306 людей офіційний Київ готовий обміняти. Ви наскільки активно брали участь у цьому процесі і наскільки від вас залежало? Про те, скажімо, що цей процес був заморожений, процес обміну, і ви, власне, говорили про те, що ви готові хоч з чортом лисим домовлятися, аби наші люди повернулися. Наскільки активно, чи домовлялися взагалі з чортом лисим, власне, на цьому етапі переговорів? Мені сподобалось, як ви цікаво поставили запитання, наскільки від мене залежало те, що цей процес був заморожений. Не хочете запитати, наскільки від мене залежало те, що цей процес розморозився? Я, власне, про це запитала. Наскільки, чи від вас взагалі залежало, що цей процес був заморожений, і наскільки від вас залежало про те, що він таки розморозився? В першу чергу я хочу подякувати всім людям, які працювали над цим процесом. Абсолютно всім, хто доклав хоч найменші зусилля. В першу чергу це дуже багато волонтерів, які абсолютно непомітні для медійного простору, які дуже прості люди, але які могли здобувати інформацію по крихтах з тої території, вилучати її, переносити. І завдяки цьому починав формуватися список і інформація про цих людей, де вони можуть знаходитися. По-друге, я дуже вдячна рідним самих полонених, які показали неймовірну підтримку, які показали неймовірну боротьбу, які показали відчай. Вони готові були на все, вони багато що зробили. Це були акції, це були фільми, це були звернення в різні, все можливі, куди тільки можна було. І до пані Меркель, до всіх лідерів нормандського формату. І тільки завдяки тому, коли рідні показують, що нам не байдуже, ми своїх не кидаємо, ми не кидаємо українців, тільки тоді получаються взагалі результати. Точно так же це було зі мною. Ваша, вона там була, чи на цьому етапі вже велику роль зіграли справи безпосередньо рідних і близьких, і волонтерів? Рідних, близьких і волонтерів, вони грали справи на кожному етапі. Всі мої, скажімо, вчинки, які були афішовані, які можна було побачити, медійно, були дуже сильно засуджені, дуже сильно неоднозначно сприйняті. І розуміючи такий поворот подій, я намагалася діяти так, щоб більше мене не було в цьому просторі. Я там діяла в цьому просторі, і я буду продовжувати там діяти. Я хочу, щоб вийшов результат. Мені не важливо, кого потім за це будуть, кому дякувати, кого хаяти. Нехай буде, як буде. Головне, щоб вийшов результат. І тому тут, дійсно, в кінцевому результаті треба подякувати і Мінській всій підгрупі, і Леоніду Кучмі, і Ірині Геращенко, і Віктору Медведчуку, які працювали, принаймні медійні особи, які ми знаємо, включаючи так само президентів Росії і України, що вони врешті-решт змогли дійти цієї згоди. Власне, Ірина Геращенко, ви її згадали, віце-спікер парламенту. Ми можемо почути, що вона говорила, власне, з цього приводу. Будь ласка. Якщо все це вийде, над чим ми зараз працюємо, це буде наймасштабніше звільнення, бо мова йде, що 74 громадянина ми маємо звільнити українця, і ми маємо передати 306 осіб в рамках тих домовленостей, про які зараз йдеться. Поки що, звичайно, ніяких деталей ані по прізвищам, ані по списку, ані по даті дати ми не можемо для того, щоб все відбулося. На вашу думку, чи справді 100% це вже відбудеться, чи насправді ситуація настільки хитка, що все ще може зірватися? Ви знаєте, в нас може бути все. Да? Ми не можемо бути застраховані ні від чого. Давайте вже якось підходити серйозно до цього питання і говорити про те, що коли є заяви на найвищих рівнях лідерів, вони не можуть не виконати свої обіцянки вже в такому простому і зрозумілому питанні, як життя людей. До того процес був дуже довгий час заморожений, як ви говорите. Так, Мінська група працювала в зрозумілий для себе спосіб, тобто без висвітлення інформації, без надання їй медійності. І не було верифікації, як ви пам'ятаєте, так? Тобто були тільки заяви одної і другої сторони в мінському процесі, що ми або підтверджуємо, або не підтверджуємо, але не було доказів для іншої сторони, що це дійсно інформація відповідає правді. Тому потрібно було цей процес будувати самим звичайним способом, яким, в принципі, будуються всі перемовні процеси по звільненню полонених, це світова практика. Це використовується на кожній війні. Це обов'язково пошук першої частини людей, підтвердження їх, потім підтвердження їх шляхом верифікації, тобто з доказами. Потім другий етап – це знаходження тих, кого не знайшли, або тих, кого не захотіли обміняти.
обмін цього другого етапу. І третій етап – це коли будуть розшукувати тих, хто безвісті зник, яких не вдасться знайти, а вдасться знайти мертвими. І це буде ексгумація. Це буде третій етап, який буде дуже болючий для українців, і його теж треба буде пережити. Тому довгий час мінський процес не відбувався виключно через те, що не було ніякого бажання в сторін говорити. І те, що ви говорите, що я казала, що говорити треба з чортом, то говорити треба. Перемовниками в першу чергу повинні бути люди, які не симпатизують одній або іншій стороні. І для того зазвичай наймають перемовників Женеви, наприклад, ну, з іншої якоїсь країни. Я зрозуміла, я І почула. тоді тільки виходить результат, коли його дійсно хочуть зробити. Маємо ще один дзвіночок. Люди телефонують, хочуть поставити вам запитання. Добрий вечір, це канал АТР. Ми вас слухаємо. Отож, хто ви, звідки і, будь ласка, що вас цікавить від Надії Савченко почути? Доброго вечора. Добрий. Місто Очаків, пані Ніна. Я хочу запитати Надію, ну, навіть не запитати, а от сказати, з такими патріотами, як вона, там і ворогів не треба. Глибоке розчарування, пані Надія, глибоке. Я не жду від вас якось там, але ви ж розумієте, що ви не державний діяч. Це пусті слова, всі ваші заяви в Польщі, і далі. Все це отака, як сказати, возня. Ви не державний діяч, так що відійдіть від цієї політики, це не ваше. Чесно, я вам як навіть співчуваю, тому що ви розчарування, глибоке розчарування. Дякую за вашу відповідь. Насправді співчуваю я вам, тому що немає нічого в житті гіршого для людини, як розчарування. Розчарування руйнує людину. Тому, напевно, співчуваю я вам. Співчуваю за те, що ви вмієте зачаровуватися легковірно, а потім розчаровуватися. Стосовно того, державний я діяч чи не державний, я дякую, я почула вашу думку, ви сказали своє визначення. Я чую так само багато інших людей, інші думки. Вам раджу тоді взяти політику в свої руки. Ви є достатньо розумною людиною, наскільки я зрозуміла із сформульованого запитання, воно було сформульовано коректно, українською літературною мовою, дуже правильно збудована. То я раджу таким людям, як ви, які розчарувалися в мені, розчарувалися в інших політиках або тільки в мені. Будь ласка, станьте державними діячами. Беріть владу в свої руки, робіть що-небудь, зробіть ту Україну, яку ви хочете бачити. Не знаю, скільки вам за віком років, але по голосу відчувається, що більше, ніж мені. Тоді в мене запитання до вас. Чому ви не зробили нічого для того, щоб моє покоління уже не мусило йти, ставати державними діячами, ставати політиками і робити щось? Чому ви в свій час не зробили нічого, щоб я могла жити вільно? А тепер мушу робити щось, я і мушу боротися. Я роблю це в свій спосіб, як я вмію. Да. Мене ніхто не вчив політики, я ніколи до неї не прагнула. Тому ваша задача розчаровуватися або зачаровуватися, це ваше право. Але так само, українці, не забувайте, будь ласка, думати, що багато що залежить від вас. І робити самі, якщо ви хочете досягти результату. Ми вас почули. Коли востаннє ви були на окупованій території, бо ви, власне, сказали про те, що ви продовжуєте, ну, мається на увазі, я не пам'ятаю вже, як ви сформулювали, але ви продовжуєте бути в цьому процесі і продовжуєте вести переговори, якщо це треба. І, можливо, ви знайомі, не знайомі, або плануєте познайомитися з новим ватажком ЛНР? Ні, не знайома. З Ігорем Плотницьким я була знайома виключно через те, що ми знайомі були ще з 2014 року з бою під Металістом. Стосовно останнього разу, я не буду говорити слово «останнє», я скажу слово «крайнє», тому що цей процес, він вимагає постійного перебування, або якогось, ну не постійного мається на увазі, але якогось регулярно періодичного. І я як робила це, так і буду робити. Не можу згадати, які останні рази, і коли, і скільки. Я буду робити це так, щоб це не тривожило, не бентежило світ. Хтось буде думати, що це було, хтось буде думати, що це не було. Людям іноді подобається гадати на кавовій гущі. Але саме головне, щоб будь-які процеси відбувалися так, щоб я їм не заважала, мається на увазі саме перемовні процеси і процеси результату. І я буду старатися це так і надалі робити. Не заважати, а тільки допомагати. Але афішувати ви цього не будете? Ні, афішувати я цього більше не буду. Тобто ті випадки, коли ви афішували, ви зробили для себе висновок, що краще цього не робити для вас чи загалом для процесу? Ті випадки, які я афішувала, робити було обов'язково публічними. Тому що треба було показати владі, що якщо влада буде далі гальмувати, то будуть робити цю справу інші люди. І на даний момент, коли я бачу, що в принципі група почала працювати, коли почалася верифікація, коли до цього залучили Валерію Лутковську, коли процес почав відбуватися в законних, скажімо так, в єдиних можливих рамках по обміну полонених, я говорила, що це світовий приклад, то в принципі більше медійності від мене там ніякої не потрібно. Я думаю, що можна спостерігати за тими людьми, які роблять це відкрито, які можуть про це говорити.
Я почула. І, власне, перейдемо вже плавно, бо часу у нас насправді небагато. І глядачі про це говорили. Та Надія Савченко як політик, хтось радить вам піти з політики, цим не займатися, хтось навпаки. Ви щось плануєте в тому сенсі? Чи плануєте ви з кимось об'єднуватися? Бо, скажімо, ваша риторика, вона нагадує риторику деяких теж політичних діячів. І це теж невеликі політичні сили, зокрема Михайло Саакашвілі. Можливо, ви мали з ним якісь розмови про це, можливо, переговори, або плануєте, або навпаки об'єднуватися з кимось, це не для вас? Я говорила з багатьма політиками, як ви говорите, в тому числі з Михайлом Саакашвілі ми мали розмови. Риторика багатьох політиків зараз співпадає, не тільки моя з кимось, а взагалі в цілому, які поділяються на два табори. Один, який підтримує діючу владу, інший, який шукає. Не обов'язково у всіх співпадають однакові якісь бачення методів і шляхів, але принаймні люди, які не задоволені, люди, які шукають інших шляхів для, я не знаю, майбутнього України. Об'єднуватися з якимись політиками або не об'єднуватися, все це, скажімо, просто політична робота, або навіть більше партійна робота і політична робота. Мені важливо, щоб був результат. Неважливо, хто прийде до влади або хто хоче дуже туди прийти. Важливо, щоб врешті-решт була зміна політичної системи. Тому що поки її не буде ніякого результату. І одним із основних принципів, яких я дотримуюся, це те, що не повинні прийти до влади більше люди, які хоч один раз були в Верховній Раді. Хтось говорить, що можна залишити тільки одну каденцію. Але там аж ніяк не можуть бути люди, які за 26 років не пропустили майже жодної каденції, постійно були при владі, вважають себе професіоналами і довели Україну за 26 років до такого стану. Це погані професіонали або непрофесіонали. Тому є дуже багато, скажімо, перемовин з різними політиками. Я не думаю про те, буде об'єднання чи не буде об'єднання. Все залежить від того, як в нашій Україні діяти, це залежить від того, яка ситуація буде завтра. Якби в нас була якась планована, розмірена політична діяльність і демократія поставлена, як в багатьох країнах, можна було б говорити про завідомо далекі плани, планувати на 3 роки, але це не в Україні. Я зрозуміла, що перемови ведуться, а якщо будуть якісь результати цього, то ми, українське суспільство, звичайно, дізнаємося. Проте, до речі, Михайло Саакашвілі, ми про нього згадали. Не знаю, чи ви про нього згадуєте в інтерв'ю, коли вас не питають, а він, до речі, про вас згадав виданню «Страна.UA», він давав розлоги інтерв'ю, і там, зокрема, йшлося про вас. Давайте почуємо. Вот Надежда Савченко очень неглупый человек, харизматичный, но знаете, почему она начала терять свою популярность? Она не любит людей, а люди это почувствовали. А я люблю людей, особенно детей. Если бы дети могли голосовать, я бы точно стал президентом. Мені подобається ваша реакція на завершення ефіру. Милішого нічого не чула. Михайло Саакашвілі дуже правий. Знаєте, я цього ніколи не приховувала. Мені важко працювати. Я говорила, що я обирала якраз таки в житті професії, як професію військову, де більше треба працювати з технікою або з якимось, ну, скажімо, замкнутим колом людей, які діють як один механізм. Я ніколи не вибирала професії, які були б контактними з людьми. Але я ніколи і не вибирала долю відсидіти в російському полоні. Тому доля нам іноді дає дуже дивні, дивовижні моменти. І говорити про те, що політики обов'язково повинні любити людей, або політики повинні бути пасіонаріями і думати про глобальне, і не замислюватися про те, які в них відчуття особисті. Я думаю, що, скоріше за все, напевно, державні діячі якраз таки повинні думати про глобальне, а не про свої особисті відчуття. Тому я буду робити те, що від мене залежить, що від мене вимагається на даний момент, для того, щоб я колись почала жити в тій Україні, в якій я мрію жити, як і кожен українець. І, напевно, вже зовсім на завершення маємо трохи менше 2 хвилин про вашу політичну силу. Чи ви далі сповнені оптимізму займатися цією політичною силою? Бо якщо на початку її створення, за даними різних соціологічних досліджень, йшлося про більш ніж 40% підтримки, то зараз плюс-мінус 2%. Я ніколи не опираюся на соціологічні дослідження, якщо мені простіше запитати людей самих. І коли десь запитаєш людей, люди абсолютно апатичні. В більшості випадків їм абсолютно байдуже. Вони втомилися від політики, від політичних сил. І політична сила – це політична партія, тобто це механізм. Механізм еволюційного доходження до влади. Насправді механізмів набагато більше. Ми хочемо створити саме оцей механізм таким, щоб він кардинально відрізнявся від інших. І тому я не хочу поспішати з набором членів партії, з розвиванням структури. Я хочу, щоб або цей механізм вийшов таким, яким ми його бачимо, яка була наша задумка, або інакше його й не варто робити. Я почула вас. Спасибі вам, пані Надія, за цю розмову. Дякую вам, глядачі каналу АТР, що ви були з нами і дивилися. А інформаційний вечір на каналі АТР триває, тож залишайтеся з нами.